щойно народжених кошенят, сліпих та безпорадних, у закритій коробці викинули в лісових хащах. Малі пухнастики були приречені на загибель. Їх врятувала хаскі на прізвисько Баннер. Семеро котенят забрала до себе додому господиня собаки, а сама хаскі ні на хвилину не полишала малечу. Вона стала для них справжньою мамою, незважаючи на те, що для малюків знайшли кішку-годувальницю. Баннер постійно поряд. Вона спить з кошенятами, зігріваючи їх своїм теплом. А у малюків тепер є справжній захисник та дім, де їх люблять. Доброта притаманна не лише людям.